Тварині 2 роки. Тіксі привезли з французького зоологічного парку міста Мюлуз в рамках міжнародної програми розведення снігових барсів у Європі. Тварина занесена до Червоної книги. Їжі буває недостатньо. Їжі буває замало, і тварини через це не щороку розмножуються. Полювання на них в деяких країнах не заборонене. Люди полюють на них, переслідують, побоюючись за свою власну худобу, яку вони вирощують. Кішка знаходиться під загрозою і занесена до міжнародної червоної книги. Є європейська програма збереження цього виду, і ми – учасники цієї програми. Тіксі до людей поки що не виходить, ховається. Після 5-денного привезення тварина перебуває у стресовому стані. Карантинний період триватиме для нього 1 місяць. В Миколаївському зоопарку є доросла самка ірбіса Таши. Їй 6 років. Співробітники зоопарку сподіваються на створення сніговими барсами потомства. Тварин тримають в окремих вольєрах. Це кошки-одиночки. Це кішки-одинаки, і вони не живуть такими дружними сім'ями, як леви. Ми будемо їх знайомити і з'єднувати на період розмноження. Якийсь час вони будуть перебувати разом, а потім, незадовго до пологів, ми їх поділимо. Годують сніжних барсів один раз на день 3 кілограмами м'яса. Після 2 годин. Після 14:00 привозять їжу в кормовий відділ, і приблизно в цей час їх починають годувати. Корм розфасовується по їх мисочках, і співробітники розносять кожній тварині згідно раціону ту кількість корму, яка необхідна. Ми намагаємося урізноманітнити меню. В меню барсів входить і яловичина, і курятина, і всілякі субпродукти, які ми закуповуємо. Це і свинячі серця, це і курячі серця та шлунки. Максимально стараємося, і раз на тиждень ми їм даємо живий корм. Іди, моя дівчинка, іди. Кися. Іди сюди. Попереду у Тіксі період адаптації. За словами Юрія Кириченка, барс вже вивчає місцевість, мітить територію та звикає до персоналу. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.